Київ. Час вже до сутінків. Нам до редакції зателефонував чоловік. Каже, став свідком надзвичайної пригоди. На проспекті Науки авто збило жінку. Вже за кілька хвилин наш екіпаж на місці події. Хонда завмерла у третій смузі. На капоті досить виразна вм'ятина. На розподільчі лежить постраждала. Вік визначити тяжко. Капюшон приховує обличчя жінки. Вона тяжко дихає і ніби непритомна. Схоже, стан її досить тяжкий. Лікарі ще тільки пробираються через затори, ми ж спробуємо поспілкуватися з учасниками пригоди. Водій Хонди каже. Вона біжала, просто не видя, смотрела в ту сторону. Яка у вас скорость була? Ну, я від'їхав від перекрестка, скорость небольшая, але вона прямо через вискочила отак, на перерез. Ситуацію трохи прояснив свідок. На власному авті чоловік якраз їхав на зустріч, тож бачив усе на власні очі. Шел автобус, она выскочила прямо перед автобусом и смотрела в ту сторону, а не в эту. У нее капюшон. Человек, капюшон реально. Не реагировала. И она что-то смотрела туда. Ну, человек уже буквально был маршрутка і на одному рівні. Тобто шансів завчасно помітити людину і загальмувати у чоловіка просто не було. Жінка зненацька з'явилася перед автом, наче ні звідкіль. Видимо, їй не було куди діватися, на неї їхала маршрутка, вона вже стояла на проїжджій частині. І вона рванула сюди вперед на розділительну. За кілька хвилин прибули і лікарі. Виявилось, стан пацієнтки не такий вже й тяжкий. Так, молода жінка травмувалася. Проте причини і дивної поведінки, і непритомного стану можуть бути дещо інші. Хтось з лікарів відзначив. Підозріння на алкогольну інтоксикацію. Ми перепитуємо, чи не почулось? Я точно сказати не можу, але по її стані неадекватно у даний момент, і от по запаху я можу сказати, що є, присутствує. У цілому ж стан жінки стабільний. Травма голови та забої не становлять серйозної загрози. Її везуть до лікарні, а ми відзначимо головну деталь цієї пригоди. Від місця зіткнення до переходу зі світлофором метрів, може, 50. Якби жінка не викликала підозр щодо стану сп'яніння і тверезо подумала про власну безпеку, лиха можна було б уникнути.